Мріяла одягнути вечірню сукню та відсвяткувати випускний у рідній школі в Степногірську. Втім, через обстріли на початку Великої війни довелося евакуюватися до обласного центру, розповідає 17-річна Дар'я Лисенко. Було дуже лячно, тому що дуже швидко все змінювалося. Ну, ти не знав, чи доїдеш ти. Було дуже якось незвично, тому що я виїжджала одна без батьків. Дуже було сумно. Після переїзду до Запоріжжя дівчина продовжила навчання дистанційно у своїй школі. 11 клас закінчила на відмінно та здобула золоту медаль. А от випускний довелося зустріти у чужому навчальному закладі. Каже, відтепер планує вступити до вишу на факультет журналістики. Незвично, що це не наша школа, не наше коло друзів там. Але, в принципі, я дуже рада, що це все відбулося, от, що це в режимі офлайн, а не онлайн, ось, що нас тут дуже багато і, ну, якесь відчуття свята є. Через війну довелося виїхати за кордон однокласниці Дар'ї – Марії Бакум. Розповідає, паралельно навчалася в українській та іноземній школах. Каже, хотіла скоріше повернутися до Запоріжжя, аби відсвяткувати випускний у колі рідних вчителів та однокласників. Я навчалася в німецькій ще школі паралельно. І там повне нерозуміння, там інші люди, інший менталітет. І дуже сильно хотілося щось такого більш домашнього. Я дуже сильно хотіла от саме 11 клас, щоб він був офлайн. От. Але мене його забрали. Випускний організували для учнів 11 класів з Васильівського району, каже директор Запорізької гімназії номер 6 Костянтин Липський. Біль за дітьми, біль за те, що вони не мають своїх навчальних закладів, спонукало до того, щоб цю ідею реалізувати. Ініціативна група, наша батьківська громадськість, адміністрація гімназії підхопили цю ідею, і ми вирішили її реалізувати. Звернулися до керівництва міста з пропозицією, вони погодили її по суті, і відповідно от сьогодні ми влаштовуємо свято для цих дітей. Костянтин Липський каже, атестат про повну загальну середню освіту отримали 60 випускників із 15 шкіл Васильівського району. 10 учнів нагородили золотими медалями. Отримує Мартинова Ілона Олександрівна, яка нагороджена золотою медаллю за високі досягнення у навчанні. Ганна Давидова, Євген Андросов, Суспільне, новини Запоріжжя.